Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Ганя Голубова. І до подій, які стались на цей час. Сьогодні о 17-й годині волонтери прийшли до Миколаївської міської ради, аби прибрати встановлене захисниками собак наметове містечко. Про це повідомила Світлана Таранова, депутат Миколаївської міської ради, на своїй сторінці в Фейсбук. Що саме зараз там відбувається, розповість з місця події наша кореспондентка Марія Савицька. Добрий вечір, вітаю Євгенія, вітаю глядачі. Зараз тут відбувається наступне. Вже о 16.40, де розташувалося своє наметове містечко захисники собак, почали збиратися люди. Ті, хто вважає, що безпритульних тварин на вулицях не має бути. Останні вимагають прибрати наметове містечко. До прохання притульної акції захисники собак не дослухалися, наметове містечко поки стоїть на місці. І ситуація наступна. З окремими представниками обох сторін спілкується поліція і жодних протистоянь на даний момент немає. Але ми залишаємось тут на місці події і будемо повідомляти, що відбувається, якщо конфлікт переросте в щось більше, ніж просто спілкування. Євгенія. Дякую, Марію. Тож більше подробиць вже у наступних випусках ТНМ. Ну, а ми продовжуємо. Сьогодні, 22 серпня, в Україні вшанували загиблих правоохоронців. На Миколаївщині за роки незалежності під час виконання службових обов'язків своє життя віддали 48 правоохоронців. Колеги, близькі загиблих поклали квіти до пам'ятного знаку, встановленого на території експертно-криміналістичного центру. Сергій Валерійович, Ковригу Володимир Віталійович, Ковтун Володимир Павлович, Кодруль Олег Михайлович, Карабєнніков Євген Ілліч. Якби не вони, наші герої, які у стороні від тієї великої війни, щодня знаходяться на передовій боротьбі зі злочинністю, ми не мали би перемог, ми не мали би незалежності. І доля брала їх, найкращих. Тепер навічно стояти на варті над вітчизною, над своїми родинами, і бути для нас прикладом і честі, і героїзму. На світі немає таких слів, які б загоїли рани від втрати рідних та дорогих нам людей. Ви знаєте, що ваші діти, чоловіки і батьки віддали своє життя за гідну справу. Тому що, склавши присягу, ми всі служили народу України. І пам'ять про них буде вічно в наших серцях, в наших турботах. Оголошується хвилина мовчання. Співробітники Миколаївського обласного центру зайнятості влаштували профорієнтаційний захід «Відпочинок з користю» для вихованців дитячого табору «Орлятко». Запросили кондитера та поліцейського. Захід влаштували для учнів 7-8 класів. Розпочали з вікторин та конкурсів. За кожну правильну відповідь учасники отримували бонусні картки-смайлики. Жестами, рухами, мімікою, посмішками, так? А ми будемо відгадувати професію. Хто відгадує, той також отримує смайлики. Прошу, піднімайте руки. Так, показуй нам. Так, усі уважно дивимося. Так, щось наливає, перемішує. Кухар, ось у нас так. Тільки не кричіть. Поліцейський Олександр Чаус розповів про особливості своєї професії та чому обрав саме її. Щоб стати поліцейським, треба мати добре, хороше розвиті фізичні дані, хороше знання середньої школи закінчити. Якщо вже пішли далі, юридичне образування.
Щоб стати поліцейським, потрібно мати добре розвинені фізичні дані, хороші знання середньої школи. Якщо вже пішли далі, юридичну освіту теж. Але щоб її отримати, зрозуміло, що з поганими оцінками ви юридичної освіти не отримаєте. Після чого ви проходите школу поліцейських близько півроку, або відразу вступаєте до інституту поліції, де ви відразу ж отримаєте юридичну освіту і офіцерське звання, і поліцейського. Людмила Олійник за освітою фінансист, але вважає своїм покликанням кондитерську справу. Розказала вихованцям табору про переваги своєї роботи. Зараз кондитер, повар, офіціанти. Зараз кондитер, кухар, офіціант – такі більш робітничі професії, які користуються попитом. Тому я вирішила себе спробувати. Пішла, мені дуже сподобалось, скажімо так. Можу навіть роботи свої показати. Я розумію, що це моє і дуже сподіваюся займатися цим і далі. Кондитер провела для дітей майстер-клас прикрашання пряників та печива. Дивіться, і починаєте отак, берете мішочок, руку отак, кулачок. І починаєте щось тільки намалювати. Я малюю. Дай, будь ласка. Сонечко, річку і квіти. Це дуже весело і дуже, дуже класно. 12-річна Варвара Остапенко зробила жовто-блакитний пряник. Я сьогодні розфарбовувала пряник, тому що мені стало цікаво. І мене, мені кажеться, що в мене непогано вийшло. Я обрала намалювати прапор України і написати «Слава Україні», тому що я люблю свою державу, люблю свою Україну. Наприкінці заходу учасники вікторин та конкурсів отримали подарунки за свої картки-смайлики. Мета заходу – допомогти підліткам обрати свій професійний шлях. Зараз така ситуація склалася не лише в Миколаївській області, але й по всій Україні, що востребовані на ринку праці такі професії робітничі. Але зачастую молодь обирає професії зовсім іншого плану, і ми кожного року проводимо соціологічні дослідження, і ми бачимо, що з року в рік це професія економіста, бухгалтера і юриста. Але їх дуже багато, і в Миколаївській області навчається, і по всій Україні, тому дуже велика конкуренція, і молоді люди не можуть запросто працевлаштуватися за цими професіями. Тому ми намагаємося розповідати, як насправді ситуація на ринку праці, за якими професіями можна працевлаштуватися, тому що дуже така ситуація, що молоді люди 30-35 років, дуже багато безробітних серед цієї категорії населення. Профорієнтаційний захід «Відпочинок з користю» у таборі «Орлятко» завершальний у цьому сезоні. Протягом 3 місяців співробітники обласного центру зайнятості провели у миколаївських таборах 100 заходів з вибору професії. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск новин вже о 19:00, тож не пропустіть.